Тут яскрава рожева ниточка, бросова ниточка. Для того, щоб можна було зробити потім шов петля в петлю і з'єднати нашу стрічку. Все докладно розповіла вчора, як розпочати, як в'язати, для чого, що, де знайшла ідею. Все це в записі на YouTube-каналі, тож сьогодні я це знову повторювати не буду. Сьогодні ми вже будемо з'єднювати цю стрічку, робити це гарне перехрещення і набирати зверху петельки, щоб пов'язати верх шапочки, ну, так би мовити, ковпачок. Дякую всім, хто приєднався. Я всіх вас дуже рада бачити, любі друзі. Я сподіваюся, у вас була спокійна, тиха ніч. Все у вас добре. І будемо з вами зараз в'язати, рукодільничати і теревеніти про все, як і вчора. Ну, спочатку, звісно, робота. Отже, я собі тут залишу планшет